Оскільки на Черкащині зростає кількість заражених коронавірусом, область вже в помаранчевій зоні і, за прогнозами фахівців, ситуація критична. Населенню варто очікувати посилення карантинних обмежень. Як перейти до можливої ізоляції без шкоди для психоемоційного стану – поради від психолога у нашому сюжеті. Майже усе літо Черкащина, як і вся Україна, знаходилася в зеленій епідеміологічній зоні. Однак з початком нової хвилі захворюваності на ковід область поступово перейшла до жовтої, а потім і помаранчевої зони. Кількість хворих лише зростає. Якщо ми на завершенні попередньої хвилі в стаціонарі мали 20 осіб, це так максимально, які лікувалися, то на сьогодні я вже озвучила 733 особи. Населенню варто знову думати, як пережити затяжну ізоляцію. Деякі, навчені попереднім досвідом, переходили на дистанційну роботу і знаходили нові захоплення, аби компенсувати нестачу спілкування. Займався роботою, ну, на комп'ютері, проєктував ігри домашні на кожен день, ну, в карти грав, аудіокниги прослуховував в цей час. Як твердять психологи, саме така зайнятість полегшує сприйняття ситуації. Зайві самокопання, туга за минулими часами, зірваними планами призводить до депресивного стану, тривожності і навіть панічних атак. Тому вільний час важливо чимось заповнити. В першу чергу займатися обов'язково своїм тілом. Це означає, що там зранку чи ввечері, чи протягом дня ми робимо якісь фізичні вправи. Це може бути музика, яка надихає, яка дає нам настрій. Ми можемо наводити порядки багато разів. Розуміти, що да, мене посадили, чи там я сів в обмеженому просторі, але це не означає, що життя завершується. Як я можу стати щасливим в обмеженому просторі? Психологиня додає, ізоляція може стати ідеальним часом, аби відкрити нові можливості, зайнятися усім тим, що досі відкладалося у довгий ящик серед щоденної метушні. Анастасія Кашит, Максим Ткаченко, Віка Новини.